Цей павільйонний комплекс розташований за зупинкою Площа Перемоги в бік 13-ї лінії. На даху складу своєї торговельної точки сидить Ігор Тімош. Точка працює на цьому місці понад 8 років. Чесно сказати, я тут відсюди не сплю. Чесно кажучи, я звідси злізати взагалі не збираюсь, тому що я приватний підприємець, я сплачую податки, сплачую оренду, а те, що вони не можуть вирішити, нехай між собою вирішують. Я за свою власність буду воювати до кінця. До нас приїхали, приклеїли папірці, сфотографували, нікого не попереджували. Сфотографували і всі проблеми. Прийшли, попередили, що так і так, у нас закінчився договір, попередження не було. Сервітутний, тобто орендний договір, закінчився в 2018 році. Документи на його продовження подали, але досі рішення немає. На сесії міської ради питання не ухвалили, розповідає заступниця директора підприємства «Універсал Юг» Марина Саботаж. Дані торгові точки знаходяться у цього підприємства в суборенді. На комісії вопрос був розглянутий. На комісії питання було розглянуто в січні-лютому 18-го, і в порядок денний сесії питання включили тільки в травні 19-го року. Тобто півтора роки у міськради пішло на розгляд документів. І з того часу дотепер питання знаходиться в порядку денному і досі не розглянуто. Заступник директора департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Віталій Ярошенко розповідає про ситуацію з цими павільйонами з іншого боку. До 2018 року був дійсний земельний сервітут на розміщення 5 тимчасових споруд. Розміщено по факту було їх більше, близько 8. У 2018 році земельний сервітут закінчив срок своєї дії, і підприємці зобов'язані були на наступний день після закінчення строку звільнити самовільно зайняті земельні ділянки. Ніхто цього не зробив. Написали листа ми і адміністрація Інгульського району на адресу комісії з питання упорядкування об'єктів торгівлі Миколаївської міської ради. Комісія робила виїзне обстеження і прийняла рішення про демонтаж. Проте підприємець Ігор Тімош, який ще з двома противниками демонтажу продовжували сидіти на павільйоні, цю процедуру унеможливили. На місці працювала патрульна поліція. Був виклик на 102, що тут проводиться демонтаж і що потрібна охорона громадського порядку, щоб ніхто нікому тут не мішав, не кидався бійки і так далі. Людей законної причини стягувати, затримувати ще ніякої немає. Вони собі не порушують, вони сіли собі тихенько, поки немає ніякої законної причини їх отут обирати, затримувати чи ще щось. Зрештою, автокран зібрали та відправили. Торговельні точки залишились. Коли наступного разу представники профільного департаменту приїдуть демонтувати цей об'єкт, заступник директора Віталій Ярошенко не повідомив. Але про наміри заявили торгівці. Місяць, два, три, скільки треба буде, стільки будемо сидіти. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.